Іноземні кредити, робота Чернівецького литовища та брак надійних кадрів. Олексій Каспрук в суті речей. Покликання, порятунок, життя. На Буковині змагались волонтери трьох країн. 20 тонн допомоги відправили з Чернівців у Бердянськ. Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» 20 березня в місцевому часі. В студії Майя Гуменна. Вони 2 роки проходили спеціальне навчання, щоб вміти рятувати життя. І на міжнародному фестивалі змагань, який пройшов у Чернівецькій області, волонтери Румунії, України та Республіки Молдова продемонстрували, чого навчилися і позмагалися за першість. Після того, як вчитель географії Василь Васильович на власні очі побачив масштаби повені 2008 року, яка за лічені хвилини залишила людей без домівок, він став волонтером. Прийшло взяти весло, катамаран і плисти туди, бо там сусіди, можна казати, родичі, друзі просто. І люди, які опинились там в біді, їм треба було допомогти, бо, наприклад, ці машини МЧС, вони дуже габаритні, в селах вулиці маленькі, і плюс до того ми ще місні, знаємо ці місцевості, знаємо, де має маневрувати. Тоді він зрозумів, якби він мав спеціальне спорядження і володів певними навиками, він зміг би допомогти ще більше. Тож він доєднався до участі в міжнародному проєкті і навчився, як правильно поводити себе у надзвичайних ситуаціях. Унікальність їхня в тому, що це вперше в Україні працює отакий міжнародний проєкт, і волонтерські організації, вони створені при кожній сільській раді. Окрім того, завдяки проєкту волонтерські організації отримали спеціальне оснащення та фінансування. Сам проєкт – це 1 200 000 євро. Ми створили 11 інформаційних центрів, забезпеченими оргтехнікою, мебелью, генераторами, бензопилами, бензорезами, зв'язок через радіостанції. В рамках цього проєкту ми побудували 192 метри берегоукріплення в селі Тарасовці. Зголошуються стати волонтерами люди найрізноманітніших професій. До прикладу, Крістіан Думітраш, який завітав на змагання з Румунії, працює лісничим. Розповідає, захоплюється українськими волонтерами, котрим наразі доводиться працювати у надзвичайних умовах. Це дуже гарний жест. Вони ризикують своїм життям для того, щоб допомогти людям на сході України. І сподіваємось, що якомога швидше цей конфлікт буде вирішено. 20 волонтерів із Румунії, України та Республіки Молдова демонстрували, як поводити себе під час повені, пожежі, а ще надати першу медичну допомогу. Зізнаюся, перш за все їх цікавлять саме знання, а не перемога. Поки що в Україні проект працює лише у Новоселицькому районі, та його учасники сподіваються, що до нього долучаться мешканці інших областей України і учасників у міжнародних змаганнях волонтерів побільшає. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький. Місцевий час. 20 тонн допомоги відправили з Чернівців у Бердянськ. Переселенцям з гарячих точок України, які зараз там мешкають, буковинці за підтримки румунської діаспори передали понад 500 продуктових наборів, 4,5 тонни картоплі, ліки та одяг. Весь цей вантаж призначений для вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій, які зараз мешкають в Бердянську Запорізької області. Таких, за інформацією волонтерів, там зараз понад 13 тисяч. Всі вони потребують не лише одягу та ліків, але й їжі. Тому чернівецькі благодійники сформували продуктові посилки, в які вмістили найнеобхідніше. Кілограм, тут є гречка, цукор, паштети, повідло, олія, макарони, консервація, і все таке майонез, все, що потрібно для їжі. Такий шоколадний продуктовий набір. Це вже другий такий 20-тонний гуманітарний вантаж для переселенців у Бердянську. 536 продуктових наборів, близько 20 кілограм в кожному, 4,5 тонні картоплі, і десь близько 7 тонн одягу, матрасів для потребуючих. Збирали кошти релігійні громади за підтримки румунської діаспори у всьому світі. Левова частка – це наша діаспора з Румунії, церков християн Вірі Євангельської. Вони зорганізувалися, вони почали допомагати. Почули це румуни з діаспори з Англії, так само підключилися. Почули румуни з діаспори з Франції, підключилися, з Італії підключилися. Отакого масштабу почалася робота. Вже наступного тижня волонтери планують відправити ще одну вантажівку з допомогою. І обіцяють, що не зупинятиметься, поки переселенці не зможуть повернутися до своїх домівок у мирній Україні. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Міський голова став гостем Оксани Денисюк у програмі «Суть речей» на станції ФМ. Олексій Каспрук розповів про роботу міжнародного аеропорту Чернівці, ремонт чернівецьких вулиць та в чому проблеми із новими призначеннями на важливі посади. Кадровий голод у міській раді. Мер Олексій Каспрук каже, шукати нових чиновників, зокрема гендиректора Калинівського ринку, непросто. Міський голова запрошує усіх фахівців брати участь в конкурсних відборах на посади. Щоб він працював не на дуже велику заробітну плату, щоб він не брав хабарів, працював чесно, мав величезне навантаження. І це не тільки відділ туризму, це і з архітектором проблеми. На останній конкурс на посаду головного архітектора було подано 2 заявки. Я вважаю, що у нас достойний архітектор, побачимо, як вона зарекомендує себе в роботі, але 2 заявки, розумієте, не 32, не 42. Прокоментував міський голова і 4-річний ремонт дороги на вулиці Богдана Хмельницького. Усе затягується через необхідність проводити тендерні процедури, щоб визначити, хто ремонтуватиме дорогу. З попереднім підрядником через недбалість угоду розірвали. На жаль, на прикладі Богдана Хмельницького так і відбулося. Декілька місяців вони до роботи не приступили, значить було чітко зрозуміло, що там не мають бажання вони робити цю вулицю. Ми розірвали з ними договір, але знову ж таки вимушені оголосити новий тендер. Це ще місяць, от в середині квітня буде розкриття тендеру, і в нас немає проблем з фінансами. Я думаю, що вулицю до осені можна закінчити, якщо не буде таких форс-мажорів, як у нас відбувся. Хоч немає регулярних авіарейсів, та працює. Така ситуація нині на Чернівецькому литовищі. Після ремонту полоси було прийнято декілька десятків літаків, під сотню. Але немає регулярного сполучення, ми постійно в пошуці. Це дуже складно на сьогоднішній день, тому що загальна ситуація в країні така, що багато авіакомпаній європейських відмовилися взагалі від роботи в Україні. Ми маємо зробити все, щоб повітряні ворота Чернівців не захлопнулися. Немає аеропорта, це вже провінція. Сьогодні в наш час для інвесторів, для бізнесменів, для політиків, для науковців відстань міряється не кілометрами, а міряється годинами, часом. Також Олексій Каспрук повідомив, кредит 7 мільйонів євро чернівцям на реформування тепломереж погодився видати Європейський банк. Усього місто отримає на це досі небачену суму 25 мільйонів євро грантів та кредитів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час. 7 умисних убивств з початку року вже зафіксували правоохоронці Чернівецької області. Кажуть, статистика не тішить, адже в 2014-му за аналогічний період сталося лише 3 таких тяжких злочини. До того ж, підсумовує тенденція передумови вбивств – надмірне життя алкоголю. Начальник обласного управління МВС проінформував, 6-7 умисних убивств вже розкриті. Найчастіше між жертвою та злочинцем після застілля виникали суперечки, які закінчувались трагічно. У нашій області такі тяжкі злочини, як вбивства, скоюються, як правило, на побутовому ґрунті, у стані алкогольного сп'яніння. Звертаюся до усіх мешканців та гостей краю. Споживайте алкоголь відповідально, адже його надмірне вжиття не лише пагубно впливає на здоров'я, а й можливе довести його до в'язниці. Статистика сумна, 7 вбивств, порівняно з минулим роком, 3 практично в 2 рази більше. 4 вихідців з Південно-Східної Азії затримали прикордонники неподалік україно-румунського кордону на Буковині. Жодних документів у цих осіб не було. За інформацією прес-служби Чернівецького прикордонного загону, чоловіки – громадяни Республіки Бангладеш – направлялися в Румунію, щоб потрапити на територію Європейського Союзу у пошуках кращої долі. Прикордонниками відділу ГЕРЦА мобільної прикордонної застави Чернівці спільно з співробітниками СБУ Чернівецької області було затримано 4 невідомих осіб, які намагались перетнути українсько-румунський кордон. Після затримання даних осіб їх було доставлено до управління Чернівецького прикордонного загону для проведення фільтраційних заходів. Після встановлення даних осіб їх буде осуджено відповідно до українського законодавства. За рішенням ФЕМІДи даних осіб, скоріш за все, буде доправлено на батьківщину. Як за допомогою альтернативних джерел опалення відмовитись від газового обладнання? Відповіді на ці питання давали лектори на останньому занятті Академії «Теплофішка-інсталятор», яка протягом місяця проходила у Чернівцях. Фіналом навчання стало нагородження дипломами 32 інсталяторів, які чемно відвідували усі лекції.
8 лекторів, представників всесвітньо відомих компаній протягом місяця розповідали про енергоефективні системи опалення, вентиляцію і кондиціонування та інноваційні технології. Послухати лекції прийшли близько 200 проєктантів, майстрів зі встановлення газового обладнання та студентів факультету архітектури і будівництва Чернівецького національного університету. Ми кожен рік перед сезоном їздимо по семінарам в Київ, там, в Тернопіль з партнерами, спілкуємося. Тобто тут приїхали сюди, що нам тоді бігати по різним містам? Постійно присутствував тут. Здесь как бы слушал лекции по системе отопления. Сегодня многое узнал о системах солнечных, экономия на горячей воде, как бы можно нагревать полностью, обеспечить себя как бы горячей водой за сутки. Будинок, отель, рестораны. Саме про альтернативні джерела опалення, за допомогою яких можна відмовитись від дороговартісного газу, остання лекція. Лектори розповіли про пристрої, які перетворюють енергію природи на тепло. Теплові насоси і сонячні колектори. Сонячні колектори нам дозволяють опалювати і приміщення. Взимку нам цього сонячного тепла не вистачає. Комбінована система разом з твердопаливним котлом, сонячними колекторами, нам дозволить замінити газ практично на 100%. Наша компанія допомагає це, робить ці технічні розрахунки, допомагає монтажникам в інсталяції. 32 проєктантів, які відвідали усі лекції Академії «Теплофішка-інсталятор», нагородили дипломами. Відзначили і лекторів та факультет архітектури і будівництва, який прийняв Академію TI. На випускників Академії чекає продовження, практичні заняття. 5 брендів вже згодилися дійсно на практичному опиті предоставити, тобто поділитися своїми знаннями. Вплоть до того, що як маленькі діти будемо кріпити труби, складувати все. Організатори академії разом із випускниками також планують відвідати великі будівельні виставки та обіцяють, Академія TI розвиватиметься в інших проєктах. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, місцевий час. Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках, в соціальних мережах, Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Побачимось на 5-му. Тримайтесь.